Внаслідок пошкодження силового кабеля номіналом 10 кВт, 10 тисяч вольт було знеструмлено 3 наших тягових підстанції, які живлять контактну мережу. І, на жаль, повністю паралізовано рух електротранспорту, громадського електротранспорту. На теперішній час вже все відновлено і тролейбуси їдуть. 9:30, центр Хмельницького. О 7 ранку тут у заторах стоїть чи не увесь транспорт. Лідія Наконечна чекала на тролейбус 40 хвилин. Розповідає, їхала з зупинки Перемоги, що на Зарічанській, на залізничний вокзал. Рано чекала хвилин 40 і запізнилась на електричку навіть з утра на Зарічанській. Бо ні в ту сторону, ні в ту не було. А 21-22 сіла, то все рівно пробки не встигла. В ту сторону на вокзал або 5-й, або щоб через дорогу перейти, або 9-й до кінця. Нічого не було. Від 20 хвилин 8-ї не було нічого. І що тепер будете робити? Нічого, вертаюся додому. Тетяна Коваль розповідає, їде в мікрорайон Гречани. На пільгове місце у маршрутку, каже, водії не беруть. Не взяли. Мене друга група не взяла. Не взяли. А що сказали? Нема місця, все. У мене два тільки місця. А в іншу взяли. Чи збільшили кількість пільгових місць? Більше. Чи берете по звичайному? Всі, хто їдуть, всіх забираються. Двері. Берете всіх? Андрій Томчук – водій тролейбуса. Пасажирам, які підходять, пояснює, немає електрики на контактній мережі. На даний момент я знаю, що просто немає напруги. Десь там чи по станції, чи високовольтний провід перебити під землею. Олександр Тагіїв працює 19 років кондуктором. Розповідає, про причини зупинки електротранспорту йому не повідомили. Ми їхали з Катіона на Раково. Вже, наверное, 2,5 години стоїмо вже. Зупинилися, ми думали, що десь аварія сталася. Люди почали питати, я пішов подивився, нема аварії, а потім кажуть, що нема по городу електричного, всі стоять. Головний інженер електротрансу Олексій Ковтун каже, така проблема у місті виникла вперше. То дійсно була така аварійна ситуація, яка сталася, напевно, за історію нашого підприємства вперше. Основною причиною такої ситуації стало те, що зношеність наших технічних ресурсів, зношеність цих силових кабелів. Якщо нормативна експлуатація такого кабеля 10-12 років, після чого він підлягає заміні, на жаль, вони є у нас, працюють і по 40, і більше років. Рух тролейбусів повністю відновили об 11:30. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.